Житель Чинівців, моя фамілія Носюк Олександр Петрович, проживаю тут з 5-го року. Тут раніше на цьому місці був територія дитячого садника. Тобто були качельки, горки були. Наша голова селищної ради, її ума розуму хватило. Від дітей забрати землю від садника хватило і поставити собі бордель-кабак. Далі що? Тобто це вон там сад, садик, покажіть рукою так. І це була територія аж сюди. Аж сюди. Тут були качельки, горки, все. Наша Головської ради поставила кабачок собі. І на ну це вона день... будує так, його, так? Дуже великий був простий. Скажіть, будь ласка, а як її фамілія? Її фамілія Кушнір, Кушнір Валентина Петрівна. А і це вона на себе чи на підставну? Вона на свою дочку. На цю землю дочку оформила. Чекайте, а її дочка, вона що, героїня України? Кінчила академію Ківалова. Кінчила академію Ківалова, і до сих пор вона і тут собі рішили, що вони від діти не захищені, що діти ні в чому ще не заслужили, що в них треба забрати цю землю, а собі поставити. Скажіть, будь ласка, і що було? Вони почали без проекту, без нічого будувати? Без нічого, дурили, що вони не знають, хто тут забудовник. Давала прокуратура запрос, обласна прокуратура, генеральна прокуратура давала запрос. Вона включила дурного, що вона не володіє інформацією, хто тут забудовник. Аж доки не приїхала генеральна прокуратура обласна, і вони вже 3 роки прикатили. Но це вже три роки оце стоїть, не будується. Не добудовується. Ого. Ну і за це люди на виборах як її не вибрали вже цей раз? Наші люди, як завжди, дали 1-2 кг гречки, проголосували. І далі до дошку недовольні тим, що їм дали 1-2 кг гречки. І вона знову, а від якої вона партії? Хто її, які партії? Вона була від регіонів. А зараз від цієї другої злочинної партії. Її лучше цю не назвеш. Самопоміч. Не Самопоміч, а як називається? Це наш блок Петра Порошенка. Її лучше не назвеш цю партію. Дякую вам за інтерв'ю. Спасибі.